Привіт, привіт усім. Це Planet Base, летсплей української по цій цікавій стратегії, в якій нам потрібно виконувати роль наглядача колонії. Точніше, нам потрібно колонізувати нову планету. Не знаю, чи вдасться мені колонізувати цю планету, адже маємо ми серйозні проблеми тут. В минулій серії, якщо пам'ятаєте, по гідропонній фермі прилетіла конкретно така плюха у вигляді метеорита. Розвалила нафіг мені всю оранжерею та ще й забила біологів. Лажа в тому, що в мене не залишилось жодного вільного біолога. І це, друзяки мої, серйозніша проблема. Вона полягає в тому, що якщо мені зараз не прилетить якийсь біолог, то буде хана всій колонії. Як би я там не хотів, що би я там не робив. Але давайте почекаємо до першої смерті, як тільки найближчий чудік загине. Це буде нам сигналом про те, що колонія, на жаль, не виживе. Тому що, бачите, статус дуже поганий. І престиж її 23 всього-навсього. З тисячі. Це дуже мало. Давайте прискоримось і подивимось, що з цього вийде. І проблема саме в тому, бачите, ці інженера ходять навколо. Я знаю, що їжа закінчилася, але що ж я зроблю? Мені б хоча б один колоніальний корабель. Мені максимум людей треба, блін. Все. Нічого вже не вийде. Нічого, друзі мої, вже не вийде. Бачите? Можна чекати до кінця дня. І дивитися, що з цього вийде. Неприємність, бачите? От ще один помер інженер. Ну все, колонія вимирає. 7 чоловік. Я знаю, що їжа завершилась. Я не бачу сенсу продовжувати. Ну давайте зачекаємо, потерпимо трошки. Колоніальний корабель не приїде, тому що, бачите, статус 19, навряд чи при такому статусі хтось до мене прибуде. А мені капець, як потрібні біологи. Ну все, все. Робітники гинуть. Тупо гинуть. В общем, людина не бачив сенсу продовжувати, тому що ця колонія теж приречена на провал. Роботи старатимуться, щось будуть робити, але. Вижити тут не вдасться нікому. Мені хоча б одного біолога, але вони не прилетять. Що ж, зрозуміло. Виходимо з цієї гри і розпочинаємо заново. Тому що діла не буде. Так, ай не буде навіть не перенов. Ні, треба назвати якось. Давайте. Четверта гра. Бачите, проблема в тому, що все ніяке не може. Це нормально розвивається, раптом втрачає такий важливий ресурс, як їжа. І саме від голоду у мене вже гине 3 колонії загинуло. Ну, попередня, бачите, колонія це так не так страшно, ну, не так вочевидь, що вона загинула через мої косяки, тому що там реально сталася аварія в той час, коли мої 2 біолога, які були, знаходились якраз там. Вони в мене загинули, і через те, поки йшов ремонт, люди були голодні. І, на жаль, саме через таку лажу в мене загинула і сама колонія. Тому що після того, як почали гинути люди, це вже все, це вже сенсу нема далі грати. Тому давайте будемо розпочинати заново і будемо розганятися. Так, в ту сторону. Вперед. Давайте, хлопці, будуйте, а я буду швиденько інфраструктуру набирати. Да біс із ним, я хочу зразу велику панельку. Я хочу одразу великий акумулятор, хочу максимальної величини. Я не хочу, блін, цих. І хочу, звичайно, екстрактор води. Теж по максимуму. Ту сторону будемо розвиватися, а тут будемо в цю сторону розвиватися.
Давайте, рухайтесь трошки. Підказки поки не потрібні. Славно, чудно. Давайте будуватись далі. Мені потрібна столовка. Що в мене тут виходить? Ага, мені потрібно цю сторону трошки, бачите, ближче до... Трошечки ближче до скель розвиватися, тому що електрики нема, звичайно, він відключений. Давайте, чуваки, будуйтесь, хоч щось будуйте. Так, це столовка. Тепер мені потрібна загальна спальня, щоб народ міг спати. Тепер мені потрібна шахта, щоб зразу ж йшли працювали. Бачиш, ще ні, як тут все туго запущено. Величенько. Тут ні, теж. Трошки захопився, ну ладно. Будемо все одно в ту сторону, де у нас тут була. Так, акумулятор головне набирати по максимуму. Все, тепер можна трошки зачекати. У нас буде столовка, у нас буде цей. Чувачки будуть, що у нас там? Ну, ще вистачає металу. Ще вистачає всього. Значить, першим ділом нам потрібна ферма. Гідропонна ферма. Так, гідропонна ферма. А ні, нам в першу чергу потрібен... Центр переробки. Давайте будемо маленьке все робити поки що. Так. Столовка готова. Ми поставимо столик на 4 людей. Ми поставимо водичку. Ми поставимо обов'язково. Ну, поставимо. Телевізор вам поставимо. І поставимо апарат для приготування їжі. Все. Будуйте. Давайте прискоримось. Найбудують. Тепер мені потрібна ферма. Бачите, трішки розвилися. Не знаю, чи вистачить мені, чи не вистачить мені цього всього діла. Так, о, у нас будувалася центр виробництва. Значить, нам потрібен метал. Нам потрібен метал. Нам потрібні ці штуки, і нам потрібні ці штуки. Все. Це в нас що? Це в нас спальня. Непогано. Фух, так, що у нас тут? Екстрактор середній. Хай буде середній. Ну, поки все окей. Загальна спальня. Так, що у нас? Що у нас? Що у нас? Нам потрібно здобувати ці всі штуки. Так, тепер треба ферму. Тепер нам потрібна обов'язково гідропонна ферма, тому що знову залишусь без жратви і знову буду гинути. Так. Ні, ферму я би поставив по максимуму. Але не вийде. 5, так? 5. Тут будівництво, тут будівництво. Ну давайте все-таки ферму бахнемо таку середню. Оцю от п'ятірочку поставимо. Зв'яжемо, так і все. Поїхали, чувачки, це в нас що? Спальня. Да я знаю, що в акумуляторі залишилось мало енергії.
Так, кроватки. У нас там не так багато людей, тому ми поставимо поки 4 кроватки. 7 людей на 4 кроватки. Ні, все-таки давайте на 6. Най буде на одну більше, хрен з ним. Так, ніч ми пережили. Чудово. Отже, панелька справляється. Вітер у нас децл. Синтезатор біопластику збудовано. Чудово. Скільки тут? 4 треба металу. Працювати там пріоритет. А металу у нас один. Давайте розберемо корабель. І будемо будувати далі. Я дуже сподіваюся на те, що один день ми прожили. Вижили, бачите. Досягнення ми це отримали. Да, це дивно. Ну, хтось працювати збирається? Ні, чувачки? Що ви там? Мені потрібен склад. Склад, щоб це все сховати на склади, щоб у ним не доводилося виходити. Відповідно. Це де у нас тут? Ні, це у нас не тут. Це що таке? Так, це зберігалка для води. Фабрика. Лабораторія не те, склад. 7 аж. Гідропонна фірма. Центр переробки ми зробили. Бар не те, не те. Знаєте, жартами, але посадочну площадочку я все-таки втулю. Все ж таки. Ні, поки не хочу. 18 металу, да? Певно, зараз будуємо. Засіємо, забацаємо. 7 чоловік. Як то у нас тут? Наповнююся потихеньку, так? Будемо в ту сторону розвивати. 18. 11, так є. Не знаю. І хочеться і колись, розумієте? Ну, хочеться от поставити той склад, фабрика. Давайте хоча б середній поставимо, чи що. 7. Да біси з ним, ставлю великий. Опа, а тут тупік. От я протупив, блін. Самодостатні досягли. Поїхали. Ферма. Ферма, моя хороша ферма. Так, давай ми поставимо помідорні стойки і ці стойки. 2. І ще одні помідорні стойки. Гороху теж поставимо з цим. Ось так. Цього поки буде достатньо. Люди відпочивають. Так. Наймені складах, коли ми це все завернемо, тепер мені треба виробництво жрачки і якомога
потужніше. Так, щоб в мене це все накопичувалося, як в мене з вітром. Бачите, вітер тут взагалі ніякий. Ну, все одно, знаєте, хочеться поставити 4, так? Давайте поставимо. Все-таки вітряний генератор варто би поставити. І ще одну сонячну панельку втулячим. 7. Не знаю. Найбільше з ним. Все, працюйте. Склад – це пріоритет. Все, прискорюємося і чекаємо. Давай, чувачок, давай попрацьовуй. Бачите, поки що в мене жрачка є. Вітер тут взагалі гавно на цій. Саме на цій місцевості, де я вибрав, вітер дуже слабкий. Що в нас тут ще? 4 і 3. Вистачить нормально. А що у нас тут? Пусто, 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 пусто. Нормуль пока. Та електрика як вилізе, то буде все окей. Головне на складах, щоб все лежало. І тоді все буде нормуль. Та я знаю, що в мене, бачите, наступно... О, приїхали. Метал 11. Це да. Це лажа. Ну, потихеньку, бачите, працює. Треба ще один цей. Давай, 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 чувачок, попрацьовуй. Попрацьовуй потихенечку. Ну, потягнуло назад, бачите? Ого, аж 30-ку тягне. Во-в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 о. Прилетіло, щастя. Одне таке вже раз прилетіло, блін. Так, ну що ж, після того, як збудується склад, вони мають перенести в той склад повністю ті всі харчі. Це буде плюс. Ви знаєте, от величезним все ж таки мінусом цієї гри якраз є, ну, для мене незручність в тому, що не можна зберігатися в окремі слоти. Воно постійно записує в один слот і кожного разу перезаписує. Тобто, якщо говорити, да, міг би собі, наприклад, не мучитися, пограти, наприклад, без запису самої гри. Без летсплею. О, будується клад. І тоді було б просто критично мало енергії. Та фігня, чувак, зараз буде багато енергії. Бачите, лежа в тому якраз і полягає, що... При всьому бажанні, при всіх оцих от моментах я не можу просто грати. Якщо, наприклад, зараз знов і ця штука здохне, колонія, то доведеться просто закидати гру, читати мануали, лазити по форумах.
і вишукувати. Чому ж в мене така критична проблема? Нічого, нічого. Що у нас тут? Скільки лишилося ще? Один метал роздобути і ще 7 металу туди. Так, я думаю, що пора ставити космічну площадку і викликати чувачків. Поки вони тут носять туди-сюди, як у мене по статистиці. Задовільно статус, задовільно це добре. Ресурси, що ти хочеш? Зрозуміло, так. Це таке діло, так. Робот зламався, коли будувався. Коли будував, точніше, це все. Так. Після того, як чуваки перетаскають, я думаю встановити... оцю площадочку десь... А може і дійсно десь хто от втулячити і все. Звідси їм буде близько ходити? Буде, да. Можна, а я би не знав, є все-таки. А тут, напевно, космопорт поставимо. От так. От. Плотненько все забудуємо. Скільки тут треба? 4 ресурси. 4 металу. Всього-навсього. Все, збудувалось. Славно. Бачите, і будуть завозити тепер на склад. От і добре. Давайте, перетаскуйте на склади все, що таки бачите. Це буде більш правильно. О, ну тепер славно. Тепер нам потрібен, хлопці і дівчата, метал. Ми дуже гостро потребуємо металу. Але... поки нам залишається лише чекати, спостерігати, як наші роботи перетаскують все, що тільки можна, заносять на склад. На складах воно має зберігатися краще. Так, тут все чудово. Ох ти ж йо-майо, бачиш, яка штука прилетіла. Що у нас тут? Один метал. Один єдиний метал, друзяки. І 4 метала сюди. Скільки нам треба? 5 металу. Нам потрібно 5, а всього їх мало. Їжа поки 15. Поки хватає їжі. Бачите, вони от позаносили те, що знаружи лежало. Я сподіваюся, зараз ніяка плюха не впаде сюди. Не знищить мені. Тому що мені зараз потрібна виробнича база. Тобто мені потрібні працівники. Бачите, я не можу поки. Розумів. Так, це вже погано. 35 навіть. Пльохо, пльохо, пльохо. Зараз почнеться відключення електроенергії. Ну, почнеться. Началось, я що казав. Перестарався я, але все одно, я думаю, що все буде окей. Я все ж таки думаю, що все буде окей. Що у нас по колонії? Давайте. Працівнички мої хороші, давайте. Не потрібно, щоб ви там працювали. Тут не так важливо. Мені потрібен метал. Причому чим побільше. О, вже поламаний в мене чувак є. Отже, потрібно якимось чином постаратися і здобути... Скільки здобути, скільки розробити. Давайте заносьте.
Їжа поки є, бачите, їжі вистачає, це добре. Їжа з запасом. Те, що у нас працівники поламані, це погано. Це дуже погано. Всього-навсього два робітника, правильно? Три робітника. Задовільно. Блін. Ой, блін, це лажа. Ой, це лажа. Все, потухло. Погано, бачите, в мене через це стан гідропоніки може взагалі впасти, ніякий стати. А метал у мене взагалі галяк. Так, не встигає наповнитись. Що у нас по металу? Ну, ще один метал. Йому. Давай, Роман. Мені метал туди треба. Так, більш-менш. Все, мені. Чувачки, ну давайте, давайте, мені там збудуйте вітрячок, щоб вітрячок собі бігав, і все буде нормально. І вітер славний такий, зараз би наповнювало акумулятор тільки так. Бачите, на цій планеті є атмосфера, і відповідно, якщо використовувати вітряки, було б дуже добре. Навіть дуже добре. Дуже поганий. Там і все. Дуже поганий стан, тримати не буду. Блін. Метеорити луплять тільки так. Ну і чуваки, давайте, давайте, ви ж можете, я знаю. Я сподіваюся, я нормально переживу цю ніч. Бачите, як в мене відбувається тут. У мене тут критично мало енергії. Та я бачу, що критично мало енергії. Бачите, знову пісточило. Мені ще потрібен лазарет. Лазарет причому срочно треба. Давайте, чувачки, давайте. Я знаю, ви можете. Буде тут хтось працювати чи ні?
Батьківщині. Оп. Хлопці, да не тим не працюєте, не на тим абсолютно. Мені метал треба, а ви, блін, фігнею страдаєте. Давайте, ну, зробіть мені металу трошки. Всього-то навсього, один метал, один єдиний метал, і все. Блін, та що ж таке? Нахрен. Будете ці. Буду уменить эту штуку. Нарешті. Тепер у мене швидше буде. Вмикаюся. Склад. Так, це все добро на склади занесеться зараз. Загрузиться там. Це вже завалили буквально. Що у нас тут? Три метали. Три і сюди сім. Ну, так, бачите, більш-менш ми колонію і зможемо підняти. Ех, почалось. Помідорки. Ставимо так. Більш-менш, бачите, склад у нас наповнений все одно все на 20%. Чуваки потихеньку будуються. Все це носиться. Це на що? Крахмал. Хорошо. Так. Що у нас тут валяється? У нас тут валяється запчастини. Робот везе метал. Славно. Хороший робот. Камера все-таки незручна. Так, тут бачите, місцина хороша. В основному мені зараз потрібні працівники. Розносимо це все. Стараємось. Чудно. Зараз буде збудований цей апарат. І будемо чекати робітників. Робітників будемо дочікуватися. А тим часом потрібно буде поставити лазарет. Тому що жарти жартами. Але зараз необхідний. Так, славно. Робітники, біологи, інженери, медики. Медики, не буде так є. Так, тепер мені потрібен лазарет. Друзі мої, лазарет. Лазарет, 1-2, 1-2. Ага, це значить тупічок. От лазарет буде тут стояти в мене.
Я сразу здорово его зроблю. Са. Прискоримся и найпрацюють. Як у мене зі статистикою? Хто прилетів? Торгівельний корабель прилетів. Я можу щось продати? Ух ти. Роботи-шахтарі 200. Робот-бурильник. Робот-перевізник. Не так. 200, да? Ох, мать, 310. Пойдет. Иди в дупу с такими цінами, блин. Чувак взагалі припух. Метал. Мені гостро потрібен метал. Скаженим чином потрібен метал. Тому що тільки він з'являється, він зразу щезає. Забирайся, забирайся, чувак, ти мені нафіг не потрібен, мені колонія потрібна. Блін, ще ці метеоритні душі зовсім не в тему. Так, на складах майже весь лут. Всі обслуговують. Що у нас тут? Славно, їжі вистачає. Давай, лети, лети, чувак. Мені з тобою нема що. Ще один метал потрібен. Що у нас з акумулятором? Заряджаєшся? Заряджаєшся. У мене три робітника, три цих штуки. Давайте прискоримось. Той шарує. Вітер почав рости, і ці штуки почали рости. Так, мені потрібен лазарет, люди, лазарет необхідний. Мені потрібно вилікувати мого працівника, тому що він постраждав. Постраждав серйозно. Ну, точніше, не дуже, то він поки серйозно постраждав. Так, бачите, добре. Народ на склади перетаскує все, що тільки можна, і це добре. Це чудово. О, колонія прилетіла. Давай, чувак, давай привези мені когось хорошого. Хто виріс? Хто? Хто? Хто ти? Блін, ну мені не інженер потрібен, ну йо-моє. Мені зараз потрібно ще хоча б пару рубців. Хоча б пару робітників. Так, мені треба. Він тільки привіз одного. Чому? Статус краще. Інженер. Інженер, звісно, це добре, але я зараз нічого не будую. Чого? Зараз треба працівнички. Давай, штампуй, штампуй, штампуй. Нахрен нас і брати, блін.
Хай працює так, потім добудує. Бачу, він попрацював і пішов за зміни. Вот. Так. Давай, чувак, ти везеш сюди. Добре. Тут, бачите, треба зменшувати. Там поламаний чувачок. Що в мене? 6. Доступно 3. Тобто у нас десь іде зменшення. Десь хтось щось видобуває чи як? О, славно, зараз буде лазарет. Після того, як збудується лазарет, почнеться будівництво сонячної панелі, правильно? Сонячна панель дуже велика. Там потрібно буде аж 7 цих штук. Мені цікаво, той поламаний чувак, він... Давай поскоримося. Давай бігом поставимо. Що нам треба поставити? Кроватку нам треба поставити. Одна. Дві. І шкаф для ліків. Все. Де лягай? Де чувак лягай, а ми? Лікарські рослини посадимо ще. І ще мені треба буде, знаєте що? Ще мені треба буде що? Ля-ля-ля-ля-ля. Так, лабораторія. Ага, лабораторія. Лабораторію ми трошки пізніше поставимо. Нам потрібна фабрика. А після фабрики, бачите, робототехніка. Робототехніка. І взагалі, треба було мені поставити контрольний центр. Я його ще ні разу не ставив. Все, нарешті можна буде вилікувати чувака. Це ми потім поставимо. Тобто, бачите, більш-менш ця колонія, я сподіваюся, буде, ми не будемо дуже сильно її розганяти. Будемо будувати таким чином. Давай, іди лікуйся. Обична шафа. Інженер поніс. Поніс туди. Ти хто? Інженер. Медсестра. Славно, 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 славно. Зараз ми вилікуємо того чувачка. Що у нас тут? Бачите, поки з... Завдяки вентилятору у нас все окей. Так. Екстрактор водяний працює. 7.33. Що це у нас? Це хто? Торговий корабель. Мабуть, я зараз відключу торгові кораблі. Привіт, торговий корабель. Що ти мені привіз? Бабло. Руда. А скільки руда? 15, так? Ганемо. Місі з ним може знадобитися для чогось. Мені руда потрібна, мені метал. Капець як треба. Давайте прискорюватися. Вилікуюся. Вилікуюся. Ну і славно, бачите. Принаймні, гідропоніка в мене вирощується дуже славно. Ми потім сюди присандалом, я думаю, якщо все буде окей, ми десь
Лабораторію при ковбаси тебе її от сюди десь отаку було б добре. О! Маленьку лабораторію, от тут от ми якраз і присунемо. А тут ми можемо десь присувати? Ні. Зрозумів. І ці лабораторії ми втулимося. Так, бачите, як понесли. Несіть, чувачки. Несіть, тому що мені потрібна руда. Руда мені вкрай необхідна. Завдяки руді ми збудуємо те, що мені потрібно. Давайте, забирайте цю штуку. Забирайте її назад. Торговий корабель скоро полетить. Так, що у нас тут? Статус поганий. Срав передів з гори летів. Чому поганий? Тому що біологи лінуються працювати, я зрозумів. Так, когось привезли? Кого привезли? Біолог. Датря... Да на що ж ти мені нужен? Мені працівники треба, йо-моё. Що ж ти мені так? Ну, в принципі, біолог теж надобиться, тому що, бачите, тут у мене взагалі дуже поганий стан. Задовільний, поганий. Трошки подивишся. Давайте, хлопчик, давайте, старайтесь. Старайтесь, таскайте. Носіть це все діло. Мені потрібні працівники. Кого ти привіз? Кого ти рідно не привіз? Давай працівників привези мені. І не кажеш, ти торговий. Так. Так. Будівельник, таскальна машина, лікарські рослини, ультрагідропольна ферма, м'ясо. Трошки тиранем. Ми ще можемо чуть-чуть приторговувати. За рахунок цього, можливо, нам дасться статус. Чудовий статус. Мені подобається, що в мене статус чудовий. Але окрім всього, мені потрібно. Мені колоністи потрібні, блін. Все, більше торговці ставити не буду. Мені потрібні колоністи, бажано два рази на день. Якщо працівників немає, блін.
Кто приїхав? Хто приїхав? Ну, працівник один. Працівник і медсестра. А не біса мені медсестра. Так, що в мене? 12 чоловік, так. З них 5 працівників, 2 медсестри. Але медсестри мені взагалі не потрібні. Ну, десь ось так іде. Ось так і хай льотають. Ох, ваняшки. Я не уявляю, як можна керувати цілою двома стами. Та даже сотні, якщо взяти. Як от ними всіми керувати? Дурдом. Метал потрібен, що капець. Потім поставимо туди от космопорти, можливо, тоді буде цікавіше. Що ми там можемо поставити? Де тут Нептулом, ні? Тільки тут. Гарненько так. Буде ще поставимо. Чисто раді цікавості. 6. Все, давайте, хлопці, рухайтесь. Працюйте. У мене 3 м'яса є. Можна готувати жрачку. Ну, бачите, поки більш-менш все відбувається добре. Сподіваюсь, так надалі і буде. Як у нас там з киснем? 22%, 30%. Хтось приїхав. Хто приїхав? Ви по одному поїдаєте. Робітник. Славно. Робітник – це добре. 8 робочих. Так, 100. Тепер. Скільки у нас тут? 3 працівника працюють тут. Один тут. Один тут. Давайте додамо ще один апарат по добутку металу. Ще один апарат по добутку цього. Тепер ми поки що не будемо колоністів додавати, а трошки розів'ємося. Давайте, друзі. Тому що мені вкрай як необхідно. Блін. Одного разу тут гепає, мені погано робиться. Все не можу забути попередню колонію. Ну так по-тупому. Так вже по-тупому заглянуло, що це дурдом. Що це мусить? Роду в плавільню. А чому медсестра може нести руду в плавільню, блін? А попрацювати і підправити гідропонній фірмі власну жрачку ні в какую. А обидно слушай.
Ну, давай куркалу-то. Чотири, тут цікаво мені, блін. Що ж мені потрібно робити? Маєш, поламався чувак. Чоловік, а поки 15 чоловік, ще більш-менш. Синтезатор біопластика. Чудово. Будемо потихеньку пластик робити. А чому в тебе? Справа. Поставимо ще одну. Які проблеми? Торговий корабель. Що ти мені запропонуєш? Як у нас статус? Мені подобаються такі статуси. Що у нас відбувається? Ще три. Хто у нас бездільничає? Що це подруга? Бездільник. Так що краще бачити в цій грі, проходити саме такими короткими, так би мовити, кроками невеличкими. Зробив, зачекав, зробив, зачекав, зробив, зачекав. Інакше виходить не те, що хочеться. Що робити? Ще два. Давайте поскоримо, можливо, швидше буде. Не робите? Медсестра. Ага. Ну, зрозуміло, поки лабораторія не збудована, вони лінуються. О, славно. Нарешті ще один шмат. А це ще у нас? Вивісочка. Ще один кубик, друзі мої, давайте, давайте, ну, друзяки, давайте, працюємо, працюємо, ну, раз, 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 позносили бистренько метал, наштампували, прийшли, раз, туди-сюди, все буде кльово, чого ви такі, сонні мухи, блін. Потім м'ясо буду вам здобувати, все буде добре. Всі будуть працювати. Ну, нарешті, пішов уже, чувак. Так, в мене, бачу, потихеньку можуть завершитися ремонтні модулі. А ремонтні модулі я не пам'ятаю. Там, а, на фабриці штампується. Тобто треба буде підключати ще й фабрику. Ну, тихо, спокійно. Так, славно. Есть такие дела. Есть тоже такие дела. Ура! Ура, друзья! Трикратне ура! Мы нарешті змогли збудувати те, що хотіли. Потім ми збудуємо командний центр.
Ба-ба-ба, чи зможу я його збудувати тут, мені цікаво. Командний центр. А, тільки до складу можу презентувати і все. Ну мені замість командного центру, чесно скажу, краще би поставити фабрику, тому що фабрика дозволяє будувати. Ресурси дозволяє будувати, так. Будуємо. Давайте трошки додамо сюди, щоб ви мені могли м'яско добувати. І щоб ви мені могли з цього боку робити. Так. Ласкаво просимо на Аврору 4. Теж варіант. Що у нас додавалось, не додавалось? 8 працівників. Ще на буря. Давайте. Вітряки будемо будувати потім. Це що? Фабрика. А от біля фабрики я і збудую потім командний центр. Чи контрольний центр. Ось так я збудую. Можу їм потім керувати. Тому що жарти жартом, але бачите, така лажа, що ні чорта неможливо робити. Метал мені вкрай необхідний. А де його брати, біс його знає, той метал. Ну що ж, друзі, думаю, що на сьогодні це буде все. Ця колонія, маю сподівання, буде більш вдалою. Принаймні, поки що нічого не вказує те, що вона може загинути. Тому будемо сподіватися, що мені вдасться вистояти і розвити цю колонію далі. Це був летсплей гри StarBound українською мовою. Дякую всім, що дивилися. Всім гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до наступних зустрічей. Па-па!